Мої вітання глядачам телеканалу Z. Ми розпочинаємо акценти. Сьогодні в нашому полі зору реконструкція та в цілому оновлення парку культури та відпочинку «Дубовий гай». Ця робота триває. Яка ситуація в Дубовці зараз? Які плани на 2022 та коли запоріжці побачать модернізовану зону відпочинку, говоритимемо з моїм гостем. Це Олександр Константинов, заступник міського голови. Вітаю вас. Доброго дня. А для вас, шановні глядачі, у нас, як завжди, є запитання, чи часто ви відвідуєте Дубовку? Цікавимо сьогодні. Телефони з варіантами відповідей на ваших екранах. Також там є номери прямого ефіру для дзвінків та телеграму для повідомлень. Тож маєте можливість долучатись до нашої програми. Отже, пане Олександре, міська влада працює над оптимізацією комунального господарства міста та підвищенням ефективності його роботи. І, зокрема, на сесії затвердили рішення про реорганізацію комунального підприємства «Дубовий гай» шляхом приєднання до КП «Титан». Чому вирішили піти таким шляхом? Чим це рішення було продиктоване? Будь ласка. Дивіться, у нас насправді є дуже багато там нагальних питань з точки зору роботи наших комунальних підприємств. Це починаючи від там матеріально-технічного забезпечення і закінчуючи ефективністю їхньої роботи. Я можу навести там буквально декілька прикладів, коли у нас, наприклад, є дорога, а узбіччя 1,5 метри перші від дороги прибирає там одне комунальне підприємство, а ще 2 метри там узбіччя прибирає інше комунальне підприємство. Тому ми над цими проблемами зараз дуже ретельно працюємо. І одна з проблем, яку ми хочемо вирішити, це коли у нас є декілька комунальних підприємств, функціонал яких фактично дублюється. Ну, наприклад, у нас є Зеленбуд, Титан і Дубовий гай, у них у всіх є спільний, один функціонал, але територіально закріплені різні території. І для того, щоб перше, зробити роботу більш ефективною, і друге, зекономити гроші власне мешканців міста, ми вирішили йти таким шляхом. І перший крок – це саме, фактично об'єднання Дубовки і Титану, Дубового гаю комунального підприємства, це окреме комунальне підприємство, да, і Титан в одне. Для того, щоб не було окремого парку, закріпленого за окремим одним комунальним підприємством. Ну, а функціонал у них трішки ж різний, так? Дивіться, у них територія різна, і головна задача, яку ми перед собою поставили. У нас і в тому, і в іншому комунальному підприємстві, в даному випадку в КП «Титан» і в КП «Дубовий гай» є директор, там заступник з... В Дубовому гаю, зокрема, є, наприклад, директор, заступник директора з комерційних питань, з технічних питань, головний бухгалтер, бухгалтер і так далі. І тому ми вважаємо, що об'єднавши ці два комунальних підприємства, ми таким чином скорочуємо кількість адміністративного персоналу, який фактично не задіяний в тому, щоб утримувати територію в належному стані. І таким чином ми економимо гроші платників податків в місті Запоріжжя. Ну, а скільки підраховували, скільки грошей? Приблизно за рік це 1,5 мільйона гривень, якщо брати чисто такий фонд заробітної плати з податками. Плюс у нас, наприклад, є в комунальному підприємстві «Дубовий гай» 3 одиниці там легкового транспорту і так далі. Ми це теж хочемо все оптимізувати, передати іншим комунальним підприємствам, де, можливо, є більш нагальна потреба. На цю економію необхідно використати для покращення матеріально-технічної бази, тобто оновлення, наприклад, техніки, якою здійснюється утримання цих територій, наших парків, скверів. Там мотокоси, я не знаю, пили і так далі. Це саме на цих підприємствах оновлення техніки, для них же. Для них же. І другий напрямок, крім матеріально-технічної бази, це, можливо, десь нам треба збільшити або заробітні плати існуючим співробітникам, або кількість співробітників, але не адміністративного персоналу, а саме тих людей, які прибирають, підмітають, збирають там сміття за деякими нашими мешканцями, які там не вважають за потрібне його там десь в спеціальні місця складати і так далі. А на роботу цих підприємств як вплине таке злиття? Ми почули, що, можливо, матеріально-технічна база покращиться, що ще? Ще раз, ми бачимо можливості покращення за рахунок цієї економії, покращення матеріально-технічної бази.
І або збільшення кількості персоналу там, де це потрібно. Ну, у нас в зрівнянні там з іншими містами, наприклад, я порівнював там з Маріуполем, якщо розглянути їхнє комунальне підприємство, у них воно, до речі, одне, яке обслуговує все місто, і наші комунальні підприємства, які прибирають там вулиці, парки, сквери, то у них кількість приблизно на 200 співробітників більша. Да? І це впливає, ну, прямо, в тому числі, на вигляд і на стан санітарний наших цих вулиць, територій, парків, скверів. Тому рухаємося в цьому напрямку з точки зору, ну, ефективності для того, щоб обслуговування наших зон відпочинку перейшло на якісно інший рівень. Тобто якість робіт абсолютно теж має поліпшитися, зрозуміло. Ну, слід зауважити, що Дубовий Гай, він досить довго чекав на оновлення, і наші журналісти поспілкувалися з керівництвом парку та дізнались, що там вже зробили та що у планах. Про це наступний сюжет. Те, що Дубовка змінюється, видно просто з центрального входу, адже тут повністю змінили арку, що тривалий час була візитівкою парку. Замість білих класичних колон тепер відвідувачів зустрічатимуть ось такі урбаністичні. Їхній вигляд затверджували під час проєктування. Було оголошено конкурс саме і згідно проєктно-кошторисної документації, яку виготовлено, було розроблено безпосередньо проєкт на першу чергу, який отримав позитивний висновок. І в цьому проєкті було розроблено саме такий вид вхідної групи та також встановлення лав, урн, озеленення території, також ландшафтний дизайн і таке інше. Так званою вхідною групою називають, власне, вхід до парку. Це сама арка, центральна алея, до речі, її вже також вимостили новою плиткою, а також лавки і смітники. Планується тут і масштабне озеленення. До реконструкції у парку готувалися вже давно, але почати роботи вдалося лише минулоріч. Виготовлення проєктно-кошторисної документації з реконструкції парку розпочалося ще в 2016 році. Згодом було отримано позитивний експертний звіт на першу чергу реконструкції. І в жовтні місяці було оголошено тендер на проведення робіт з укладання плитки, заміни асфальтного покриття та ремонтних робіт вхідної групи. На це було виділено 15 мільйонів гривень. Наразі роботи вже закінчено. Зараз триває перша черга робіт. Усього, згідно з проєктуванням, їх заплановано 5. Цього року вже виділили 11,5 мільйонів на заміну тротуарної плитки, облаштування нового освітлення та встановлення лавок і урн. Планується як і поточний ремонт фонтану риби, так і встановлення фудкорту біля фонтану, як це буде нова локація для відпочиваючих в парку. Це не буде підприємці, це буде кошти, які будуть йти безпосередньо в парк. У парку кажуть, працювати готові хоч щодня. Головне, аби вчасно надходило фінансування. Кошти на об'єкт виділяють не лише з бюджету міста. Цьогоріч на озеленення надійшло 3 мільйони з обласної скарбниці. До речі, зміни відвідувачі вже помічають. Реагують, звичайно. Все, що змінюється на краще, це ж добре. Марина Клюєва, Ілля Гірник, телеканал Z. Тему продовжимо у студії, але перед цим запитаю у вас, чи часто ви відвідуєте Дубовку. Відповіді так чи ні можна дати за телефонами, що на екрані. У нас, пане Олександре, до речі, є телефонний дзвінок. Тож давайте послухаємо глядача. Алло, вітаю вас. Добрий вечір, мене звати Анатолій. Будь ласка, Анатолій, ваше запитання. У мене таке запитання. Реконструкція парку, мабуть, повинна передбачати також і те, щоб як людям добратися до парку Дубовий Гай. Поряд знаходиться інтенсивна прибережна магістраль, там два переходи і дуже інтенсивний рух. Чи передбачається все-таки там якісь покращення в плані того, щоб відпочивальники могли спокійно перейти без ризику для життя ці переходи, або там якось їх обладнати, або зробити, як передбачено змінами до генерального плану, двох таку рівневу розв'язку на колі, а другий перехід обладнати якимись кнопочними переходами, кнопочними світлофорами.
Дякую. Дякую за дзвінок. Дуже слушне запитання. Будь ласка. Да, дякую за питання. За запитання, пане Анатолію. Дивіться, на дві частини хотів би розбити відповідь свою, тому що фактично два питання було задано. Перше – це транспортні розв'язки, друге – це схема організації дорожнього руху і для пішоходів, і для автомобілів. По транспорту, я думаю, що ми найближчим часом у нас буде в місті робитися нове пасажирообстеження. Це таке комплексне обстеження, яке точно, я думаю, покаже, що у нас по прибережній магістралі настав час вже запускати, можливо, пасажирський транспорт міський. І це питання, я думаю, вже актуальне. І друге питання. Ми зараз, в зв'язку з тим, що у нас ми прагнемо проводити реконструкцію Дубового гаю, а також поруч з Дубовим гаєм там відбувається зараз будівництво торгівельно-розважального центру. Ми аналізуємо це навантаження транспортне, пішоходне, яке буде на перехресті, на кільці, наприклад. Да? І ми вже позаминулого ще тижню проводили таку нараду велику з точки зору необхідності розробки нової схеми організації дорожнього руху. Там будуть облаштовуватися світлофорні нові об'єкти і, скоріш за все, змінюватися повністю рух по кільцю. В тому числі розглядається два варіанти. Перший варіант, про який пан Анатолій сказав, це двох'ярусна розв'язка. Вона дуже коштовна і у міста сьогодні, на жаль, немає таких ресурсів, щоб реалізувати в стислі терміни цей проєкт. І друге, це, скажімо, спеціалісти надали пропозиції, щоб кільцевий рух був змінений з точки зору прокладання через кільце доріг і облаштування світлофорних об'єктів. Як тільки буде готові ці пропозиції, ми винесемо це на загал для того, щоб знайомити людей з тими пропозиціями, які є. Щоб ніхто не хвилювався про те, що влада начебто не забула про це. Да? Займаємося цим питанням вже зараз. Сама реконструкція, вона стартувала минулої осені. І наскільки взагалі проєкт розрахований зараз? І коли ми побачимо повністю? Дивіться, дуже, на це кошти? Дуже довга історія з проєктуванням реконструкції. З 16-го року вона триває. Я пам'ятаю, що депутатом минулого скликання, коли був, ми розглядали це питання і говорили, що Дубовка – це фактично центральний парк нашого міста, це обличчя нашого міста і має бути такою, знаєте, візитною карткою. І коли відвідуєш там локації аналогічні в інших містах, то стає трохи соромно за наше місто. Тому восени ми почали дійсно такий ремонт поточний, скажімо, задачу ставили наступну. Вхідна зона з Глісерної, вхідна зона з кільця прибережної магістралі, відповідні алеї, які йдуть до пруда і до містка через пруд. Да? І там є алейка, яка з'єднує ці дві алеї центральні. Да? Що передбачається? І озеленення території між цими алеями. От ми поставили собі таку задачу, частково ми її виконали в рамках того фінансування, яке, дякуючи депутатам міської ради, було підтримано там нашу пропозицію, да? Щоб ми почали Дубовку ремонтувати, скажімо так. Да? Цього року ми плануємо до літа зробити освітлення на цих алеях, на яких зараз покриття замінено, зробити частково озеленення, зробити огородження і пандуси для того, щоб у нас люди з обмеженими можливостями, маломобільні групи населення, могли зайти в Дубовку і почуватися там комфортно обов'язково, встановити малі архітектурні форми. Наголошую, що це не про ларьки йдеться, а це лавочки, урни і інші там, можливо, скульптурні композиції. Оцей план, який у нас є до кінця весни фактично. Що стосується реконструкції всього Дубового гаю.
У нас дійсно там є готовий проєкт, але тільки на частину дубового гаю, який розроблявся от фактично з 16-го до там 20-го року. Да? У нас, на жаль, він цей проєкт не зовсім актуальний, бо змінилися там розцінки, змінилися якісь технічні вимоги і так далі. Тому зараз йде процес коригування цього проєкту. Зразу хочу проінформувати, що тільки реконструкція частини дубового гаю, яка згідно проєкту є, який пройшов експертизу, але який треба коригувати, він коштував по цінам 2020 року приблизно 450 мільйонів гривень. В зрівнянні з тими 15-11 мільйонами, які ми на сьогоднішній день виділили на цей початок перших робіт. Тому це дуже таке недешеве задоволення, скажімо так, да? І ми, в тому числі, фактично сьогодні, не маючи такого обсягу фінансування в міському бюджету, працюємо над залученням позабюджетних коштів, мається на увазі не з міського бюджету. В тому числі, там Кабінет міністрів сьогодні і Міністерство регіонального розвитку розглядає окремий проєкт по, скажімо, реконструкції паркових зон в містах, і ми туди надали наш проєкт, і працюємо зараз над тим, щоб в тому числі отримати з державного бюджету субвенції на реконструкцію такого масштабного проєкту, як об'єкту, як дубовий гай в місті Запоріжжя. Мова про 450 мільйонів, чи сума вже зовсім більша? Дивіться, сума буде, скоріш за все, більша по двом причинам, тому що це було в цінах 2020 року, з тих пір виросла там мінімальна зарплата і матеріали. Ми всі там знаємо, хто долучний до реконструкції, будівництва і так далі, що є, на жаль, подорожчання там матеріалів. І друга причина в тому, що ці 450 мільйонів і перша черга ці проєкти реконструкції, вона не була зроблена по всьому парку. Ну, чомусь так здійснювалось проєктування, тому ми зараз в коригуванні тієї частини, яка була зроблена, і зараз дивимося, яким чином нам запроєктувати решту, яка залишилась незапроєктованою, ну, з точки зору проведення реконструкції. Містан до обговорення проєкту долучали, чи були враховані їхні ідеї, чи будуть вони надалі? От дивіться, таке теж питання дуже серйозне і важливе. І у мене є, наприклад, я теж, коли почав працювати над цим питанням, підняв всі документи, є від 30-го, по-моєму, вересня 16-го року протокол громадських обговорень. Я не знаю, як вони там фактично, ну, проводились, але, ну, протокол такий є. І я знаю, що було пропозиції різні від проєктувальників, які виставлялись в районній адміністрації по Олександрівському району на обговорення. І були навіть якісь пропозиції з побаченого, да, від мешканців нашого міста. Я думаю, що ми найближчим часом, коли підійдемо вже з коригуванню проєкту і проєктуванню решти частини парку, то обов'язково виставимо це на загал, бо у нас дійсно в місті була завжди така проблема. Мешканці були усунені фактично від, ну, від участі от в таких проєктах. Да? І ми зараз хочемо і по Дубовці зробити обговорення, і я вже там казав і писав про те, що ми по площі Запорізькій, от днями було підписано, до речі, розпорядження виконуючого обов'язки міського голови про створення за моєю ініціативою групи, яка буде організовувати архітектурний конкурс. Ми хочемо залучити архітекторів з усієї України, а можливо навіть і долучаться іноземні архітектори, да, для того, щоб робити, скажімо, процес проєктування таких громадських просторів максимально відкритим і максимально залучати громадян, мешканців нашого міста до участі в тому, щоб надавати там пропозиції, зауваження і так далі. Бо ми ж будуємо це на майбутнє для всіх. Ну, наші журналісти вже встигли поцікавитись у запоріжців, яких змін їм хотілося бачити в Дубовці, тож давайте подивимось. Я вже привик до цього парку, і другого я не представляю. Був раніше він трошки кращий, який у 58-му році відреставрували, зробили, посадили, хороші дорожки, все було дуже гарно, але зараз
позаростало, перестоптали. Ну, я радий, що почали нову реконструкцію. Дай Бог, щоб вона так і продовжалась. Дуже добре було б. Ну, а так я люблю цю місцевість, це місце, цей парк. А парк, ми ходимо вже 4 роки тут, ми займаємося просто скандинавською ходьбою. І парк нам дуже подобається. Ми дуже раді, що у нас в Запоріжжі є такий великий, такий свободний, хороший парк. І зелений. Хотілося змінити. Ну, дуже хочеться, щоб його все-таки почистили, привели в порядок. Дуже багато упало дерев, дуже багато сушняка стоїть. І, звісно, хотілося, щоб його, звісно, почистили, убрали це все, щоб нігде не могли люди пострадати. Ми б хотіли, щоб якось зробили, щоб можна було кофе попити. Вот это мы бы хотели попросить город, чтобы сделали это для нас, для всех, для присутствующих. И тогда люди будут ходить все в дубовую рощу. Это меня устраивает. Ой, извините, но я как-то и не думал, что тут можно менять. Но, по-моему, замечательно. Вот, конечно, сейчас зима, пора такая, не очень. А когда зелень красиво, чисто, так что я считаю, для меня все нормально. Чтобы было почище, очень грязно, никто не убирает, не подметает. Ну, зимой, летом еще более-менее. Наверное, для детей больше нужно сделать аттракционов, обновить их. Все уже старенькие там, и американские горки, или как там, веселые горки. Все уже пришло в негодность. Пора і покрасить. Ну, заботу треба проявляти. Повертаємось до студії. Перш ніж продовжимо розмову, нагадаю про опитування, чи часто ви відвідуєте Дубовку. Телефони для відповідей на екрані, тож долучайтеся. Пане Олександре, як прокоментуєте, почути, що буде враховано у подальшому? Дивіться, абсолютно слушні зауваження. І з приводу оновлення атракціонів, і у нас по проєкту реконструкції, ну, дійсно передбачається реконструкція тієї території, де зараз атракціони, і створення ще однієї території з атракціонами. Це близько біля фонтану. Реконструкція самого фонтану, відповідно, була пропозиція там каву попити чи там щось десь. Да? У нас згідно проєкту буде така, ну, стилізована, організована фуд-зона велика в районі теж фонтану планується, де буде розташовані відповідні об'єкти. З приводу там чистоти, сухостоїв і так далі. Дійсно, теж є така проблема, і ота оптимізація і реорганізація, яку ми пропонуємо, вона в тому числі направлена на те, щоб оці всі проблемні питання, які там, ну, роками у нас були, щоб ми їх максимально швидко вирішували. Ми, ще раз повторюсь, я дуже хотів би, щоб ми пишались нашими зонами відпочинку, щоб до нас, коли приїжджають люди там з Харкова, з Дніпра і звідки ще, вони теж казали, що в Запоріжжі теж є такі парки, як в інших обласних центрах, якими вони пишаються. Реконструкція включає в себе питання освітлення парку, наприклад, чи там все обов'язково. Порядку? Дивіться, я казав, що от ми навіть зараз до літа, да, оці алеї, на яких була заміна покриття, да, плитки, зокрема, там буде нове монтуватися освітлення в першу чергу. А згідно наших планів і проєктів, відповідно, облаштування освітлення і серйозна робота над озелененням з точки зору там і газонів, і дерев, видалення сухих, висадка нових дерев і дуже багато інших цікавих аспектів цієї реконструкції. Ну, і ще така делікатна тема, але не оминеш її увагу, особливо, коли з маленькою дитиною гуляєш. Чи будуть реконструюватись туалети в парку? Платних не так вже там і багато, а от до безплатних скаржаться іноді запоріжці, що зайти неможливо. Що дивіться, згідно проєкту реконструкції буде декілька таких об'єктів важливих, да. Що стосується тих, які діють керівництво і Дубового Гаю, і тепер вже об'єднаного цього підприємства, отримало доручення, щоб у нас до сезону всі ці
скажімо, об'єкти, санвузли і так далі були приведені до належного стану. І більше того, ми в усіх тих на всіх тих територіях, там сквери, парки і так далі, які будуть заплановані до реконструкції, обов'язково будемо встановлювати і проєктуємо модульні туалети, да, які, ну, які зараз є там в Дніпрі, в Києві, в інших містах. Це буде обов'язкова умова з точки зору там проєктування, реконструкції і капітальних ремонтів зон відпочинків. Ну і ще питання. Раніше була сповивальна кімната, працювала, потім припинила. Можливо, буде, є якісь плани щодо її або поновлення, або іншого чогось такого, щоб було комфортніше мамам із малюками? Обов'язково. І теж таки доручення надано. Я думаю, що ми вже, ну, цього року зробимо там ту кімнату, яка є у нас сьогодні, більш комфортною, і щоб вона постійно працювала, і щоб мамам з дітками було зручно відвідувати наш центральний парк нашого міста. Ну, от про діток, про безплатні дитячі майданчики у Дубовці. Щось планується, тому що, ну, нині є один в кінці біля атракціону, але він морально застарів. Так ми почули випитування, що дивіться, планується декілька майданчиків. Коли ми, ну, ми кажемо зараз не про атракціони платні, там, да, так, а саме про безкоштовні майданчики. Вони заплановані в тому числі з боку входу з кільця прибережної магістралі, ну, зокрема, один з них. Да? Тому цьому теж приділено багато уваги, і обов'язково такі локації будуть. Ще раз, ми не хочемо і не плануємо перетворювати парк виключно в історію, де можна отримати тільки там платні послуги в вигляді купити кави чи покататися за гроші на атракціоні. Ми хочемо зробити цю територію, яка б, скажімо, була привабливою цілий рік і для всіх, хто хоче і покататися, і просто погуляти, і для діток, які хочуть, скажімо, розважитись на цих безкоштовних гірках і так далі. Ну і знаємо, що протягом всього існування парку «Дубовий гай» запорожців приваблюють не лише тамтешні краєвиди, а ще й ті самі атракціони. Це гарний варіант, цікаво провести, наприклад, день із сім'єю. Головне, аби техніка була безпечна та справна. Про підготовку атракціонів до сезону нам розповіли у парку, тож прошу до уваги коментар. Парк наповно починає працювати в апрелі місяці. Аттракционы открываются в апреле. Ну и вообще оживает все, будем так говорить, в апреле месяце. Вот. А по подготовке аттракционы проходят ежегодное техническое освидетельствование. Это делается ежегодно и обязательно. Вот. Проводит проверку у нас парк, проводит проверку Запорожский экспертно-технический центр. Вот. Они приезжают, делают нам ультразвуковую диагностику конструкций, балок, ну, металлических конструкций всех аттракционов. Вот. Проводят измерения всевозможные на усталость металла, на там всевозможные дефекты, лакокрасочные покрытия и все остальное. Проверка відбувається в начале сезона, ежегодно, но не позже, чем раз в 12 месяцев. В зимку, во-первых, работа аттракционов, там же ж температурный показатель. То есть, если будет температурный показатель ниже нормы, то есть там минусовая температура, ну, редукторы нельзя включать, потому что они не предназначены для работы в минусовой температуре. Поэтому как только температура устаивается, то есть становится плюсовой, тогда мы делаем заявку на Запорожский экспертно-технический центр, согласовываем, оплачиваем, они приезжают и уже делают нам тогда обследование. Минулого сезона у нас не все. У нас три аттракциона не работали, потому что, ну, нашли нюансы, которые устранить на данном этапе было невозможно. Это цепочная карусель, сюрприз и клоун. Замена металлоконструкций – это очень серьезный процесс. Делать какие-то изменения в металлоконструкции нам не разрешает паспорт аттракциона. То есть, понимаете, мы не имеем права вмешиваться в металлоконструкцию аттракциона самого. Вот. Эти действия, может быть, и можно производить, но это заказывать на заводе, но так, как надо по, ну,
по документации экспертно-технического центра, там менять надо, будем так говорить, основную часть. Но и стоит ли это, как говорится, шкурка выделки, я сказать не могу. Мова не йде про то, чтобы восстановить этот аттракцион, изначально нет. Планы есть такие, что нужно приобрести аттракционы, но это надо, чтобы помогал город, потому что аттракционы сейчас стоят очень дорого, и парк Дубовий Гай не в состоянии бы оплатить такое. Це акценти, і ми говоримо про оновлення Центрального парку культури та відпочинку. У зв'язку з цим запитуємо, чи часто ви відвідуєте Дубовку, і чекаємо на ваші відповіді за телефонами, що на екрані. Ще маєте час долучитися. Пане Олександре, от атракціони – це дуже такий відповідальний момент, і вони мають бути максимально ретельно обстежені, підготовлені до роботи, адже від цього залежить безпека і гостей парку, особливо малечі. Так, от чи планується, до речі, оновлення складу тих атракціонів, що у нас є? Дивіться, безпека – одна з головних задач, дійсно. Тому ті атракціони, які ми не можемо відремонтувати з причини того, що немає виробників, а як було сказано, там, ми не можемо зміни в конструкцію вносити, то їх буде заборонено використовувати. На сьогодні це три атракціони, дійсно. Що стосується реконструкції, як я вже казав, що у нас, крім реконструкції тієї зони, яка сьогодні зайнята там атракціонами, да, є в проєкті реконструкції Дубового Гаю нова локація під розміщення ще, ну, ще одного такого майданчику з атракціонами. Це будуть стаціонарні якісь, да, наші, чи переїзні? Це, ні, це мова йде про стаціонарні. І ми розглядаємо на сьогодні все-таки два варіанти. Або це придбання в процесі реконструкції за рахунок міста цих атракціонів і отримання доходу міста, або залучення якихось інвесторів, да, на взаємовигідних для міста і для інвестора умовах для того, щоб, скажімо, ми, ну, це зробили швидше, можливо, там інвестори досвідчені, мають якісь напрацювання в інших містах і так далі. Тому такий варіант теж розглядається. А що буде цікаво з тими, що не працюватимуть, куди їх? Я думаю, що колись після реконструкції здамо або в музеї, або на металобрухт. Угу. Ну, а ті атракціони, що працюють у парку, але належать приватним бізнесменам, їх ви також контролюєте? Ну, тобто, місто якось дотичне до цього? Дивіться, контроль здійснюється на етапі у нас з ними, у Дубового Гаю, да, у комунального підприємства. На сьогоднішній день заключаються договори з такими підприємцями про спільну діяльність. І в цих договорах, в тому числі, прописано, що цю, ну, відповідальність за технічний стан, за перевірку і так далі несе власний підприємець, але з боку комунального підприємства є обов'язковий контроль, тому що ми розуміємо, що влада і комунальне підприємство несе відповідальність, в тому числі перед мешканцями міста, за безпеку і за використання цих об'єктів. Ну, оскільки ви опікуєтесь сферою благоустрою міста як заступник міського голови, то знаєте ситуацію по інших парках Запоріжжя, бо не Дубовкою єдиною. От що там? Можливо, теж плануються якісь цікаві зміни у цьому році або у подальшому? Дивіться, ми вважаємо, що це один з таких важливих пріоритетів, я маю на увазі створення таких комфортних зон відпочинку для містян, і тим більше, коли ми опитуємо і коли депутати працюють з містянами на зустрічах і так далі, то дуже багато піднімається саме цих питань, і вони одні з пріоритетних, да, для мешканців нашого міста. Тому ми на цей рік запланували, ініціювали, депутати підтримали реконструкцію і капітальні ремонти декількох об'єктів. Це сквер Гутніка Залужного в Бординському мікрорайоні. Частково роботи вже почались минулого року, і цього року там весною, навесні вони будуть закінчені. В Комунарському районі у нас заплановано сквер по вулиці Нагнібиди. Курузова, на вулиці Курузова в Хортицькому районі, Спартака Маковського в Шевченківському районі. І в парку Трудової Слави у нас планується реконструкція за рахунок грошей, залучених від міжнародних фінансових організацій. Тому, ще раз, це для нас пріоритет, і ми виділили певну частину грошей
на те, щоб, скажімо, створювати ці комфортні зони відпочинку для наших містян. Ну, а тим часом ми маємо результати опитування. Запитували у запоріжців, чи часто вони відвідують Дубовку. Бачимо, що думки розділились 50 на 50. От хотілося б, щоб частіше. Є така мета. Будемо над цим працювати. Ну, будемо сподіватися, що всі плани здійсняться, все буде у нас добре. І зонами відпочинку, в тому числі. Дякую вам. Дякую вам. Олександр Константинов, заступник міського голови, був гостем «Акцентів» сьогодні. Наша програма завершується, але не перемикайте. Одразу після прогнозу погоди Катерина Лук'янець поділиться з вами новинами середи. А о 18:30 дивіться програму «Культура – це модно». Ми ж з вами побачимось завтра. Гарного вам вечора і хай щастить!